Дякую. Зараз я хотів би передати слово вашому колезі, відомому журналісту Вахтангу Кіп'яні. Дякую. Власне, мені здається, дуже небезпечна тенденція, яку ми побачили в першому турі, коли обирати серед 18 прийшло там тільки 2/3 виборців. У другому турі дуже вірогідно, що ця явка буде ще нижчою. Тобто легітимність будь-якого президента, неважливо якого кольору, буде доволі низька. Якщо перекласти це на мову загальних цифр, то він користуватиметься підтримкою 20-25% виборців в кращому разі. Ми бачимо, що відбувається у Києві, ну от останні 3-4 роки, коли мер, обраний безумовною меншістю голосів, працює в інтересах, ну, навіть не громади, а саме тієї меншості, яку сам представляє, а не меншості людей, які за нього голосували. Тому небезпека відсторонення громадян від своєї ж держави, коли ми стаємо, як, ну, казав відомий кандидат в президенти, ворогами держави, це дуже небезпечна тенденція. Це може бути поза, це може бути навіть такий мистецький акт, але так не може тривати вічно. Вибори – це буде закінчення певного циклу і початок циклу. Мені здається, що ця ініціатива надзвичайно важлива в тому сенсі, що ми пропонуємо з одного боку порядок денний для країни, який не має, так би мовити, політичної орієнтації, бо система там податкова там, чи система охорони здоров'я, вона не має кольору партійного. Це для всіх. І відповідно ми пропонуємо як порядок денний, так і руку, підтримку у здійсненні це. Робіть зміни, робіть реформи, проводьте, пояснюйте свою політику, і громадськість буде вам допомагати. Рівно тоді, рівно тоді, коли ви працюєте на виконання цієї програми. Ну і зрештою ми, як виборці 2004 року, пам'ятаємо, що ми відпустили нашого кандидата, ну, тодішнього переможця. Ми дозволили йому, ну, довгий час говорити, а не робити. Відповідно, цей досвід ми мусимо робити уроки над своїми помилками. Відповідно, хто б не був президент, ми маємо йому протягувати руку, бо це наш президент і наша держава. З другого боку, він має розуміти, що якщо він не виконуватиме власне той порядок денний, який накреслила громадсько-політична активна громадська, ну така суспільна людність, то відповідно, ну, ми будемо критикувати, ми будемо вимагати змін, вимагати, як пан Олег доречно сказав, дострокових виборів, можливо. Тому що вони не приходять назавжди. Ніхто не сказав, що цей політик приходить на 5 років. Він приходить рівно до того моменту, коли громадськість готова, народ має сказати: стоп, ти вже докерувався, нові вибори, нові цикли, нові обіцянки, нові надії. І, перефразуючи знаменитого великого китайського державника Ден Сяопіна, неважливо, якого кольору президент. Важливо, щоб він виконував закони, виконував суспільні очікування. Відповідно, в даному випадку ми приймемо вибір народу таким, яким він буде. Бо ми громадяни, і я, власне, особисто закликаю іти на вибори, не піддаватися цим спокусам, ну, проігнорувати їх. Бо, очевидно, кожен голос справді важливий. Є там з десятки прикладів у світовій історії, коли одним голосом вирішувалася там державна мова у Сполучених Штатів, одним голосом вирішувалася доля там британських королів, одним голосом втрата або життя, одним голосом вирішувалося питання імпічменту президентів. Оце дійсно вага одного голосу. І відповідно в цій ситуації ми справді потребуємо мобілізації громадян, вибір за кожним, бо ніхто не нав'язує, який це має бути вибір, а потім, власне, відповідальність і пропонування рішень. Думаю, що в цьому сенсі ми можемо об'єднатися в рамках країни, бо той порядок, який от Вікторія зачитала, він єдиний для Донецька і для Ужгорода. Тут дійсно немає жодного кольору партійного там чи політичного. Дякую. Дмитро Капранов, письменник, громадський діяч, майстер слова, напевне, людину, яку в кошмарах бачить не один політик. Сподіваюся, що не бачить в кошмарах. Але ми їх в кошмарах бачимо, і вже це вже, знаєте, та сама відсутність взаємності, на яку нарікають нормальні громадяни. Насправді, я вам хочу розказати, я вже, вибачте, це ілюстрація з життя, тому як було, так і розкажу. Позаминулого тижня, ми вже в приватному будинку, ми викликали асенізатора. От приїздить асенізаційна машина, я виходжу, відкриваю ворота, бо люк всередині. Ну і поки він робить свою справу, треба ж поговорити. Про що говорити? Ну і сісь. Про вибори, да, перший тур минув, другий, що робить? Ну, нецензурну частину розмови в адресу обох кандидатів я опускаю. А далі він говорить: ну і що вони нам новенького можуть пообіцяти? Вони все це вже один раз, два рази обіцяли. А от як би було так, а от тепер слухайтесь. Якби вони кожен рік оце приходили до нас і розповідали, що за рік їм вдалося зробити. А ми їм сказали, добре це чи погано, і могли от через рік його вигнати. Ну це
Ви знаєте, ця ідея, я так розумію, асенізатор качає не тільки у нас, а у пана Олега і взагалі нових громадян, ця ідея виглядає дуже органічно і дуже простою. Дійсно, якщо влада вимушена вести діалог, а не монолог, то це, звичайно, якісний буде прорив в Україні. Бо сьогодні, насправді, шансів на те, що цей форум пройде мінімум. Дуже мало шансів, що форум пройде з президентом, точніше. Без президента він, скоріш за все, відбудеться. І наш досвід це підтверджує. Згадайте Конгрес української інтелігенції, да, який збирався на такій конфліктній ноті з культурою, коли погром був всіх культурних закладів. Зібрався Конгрес української інтелігенції, відсів був дуже жорсткий, ми туди трапили випадково. Але, звичайно, слово дали президенту на 40 хвилин. В першій частині, може, ви пам'ятаєте, потім виступила пара блиц сидячих, а після перерву весь естеблішмент з залу зник, і партер був порожній. Ну, ми пересіли в партер, ну і другу частину вже провели так, як завжди проводяться громадські акції, без потерпілих, тобто без тих, до кого це. Вони сьогодні працюють в режимі протестантських проповідників. Вони збирають вірну публіку, ви дивіться, на мітингах. Ну навіщо вони їздять, скажіть, будь ласка, якщо на їхні мітинги ходять ті, хто за них і так буде голосувати. Або кому платять? Ну, платять, це таке діло. Тут за гроші, знаєте, якщо добре платять, да, гріх відмовитися і гріх потім виконати свою обіцянку. В Україні ж це, ж ви знаєте. Да. Це метод Мороза. І оцей постійний монолог, постійна така от проповідницька діяльність, вона породжує безвідповідальність. Дійсно, сьогодні вибори – це карт-бланш. Карт-бланш на 5 років, владі, роби, що хочеш, а в покарання ми за тебе потім не виберемо. Тобто не дамо іще раз нас грабувати. Це треба міняти, звичайно, пропонувати діалог владі треба завжди, хоча особисто ми вже виросли з коротких штанів пропозицій, вже переконані, що владу треба до діалогу примушувати. Але, я так розумію, це вже в наступних серіях. Прошу, питання, відповіді. Головне, щоб такий фон. Добрий день, Катерина Деркач, телеканал «Рада». Скажіть, будь ласка, ви сказали, що організований форум в інтернеті, українці задають запитання та майбутньому президентові, які, можливо, потім прозвучать на форумі. Яке запитання звучить найчастіше від українця? Назвіть перші три, можливо, перше, яке найчастіше ставиться. Не назву питання, назву блок. Там є десь, якщо ви зайдете на сайт, це вже приблизно 2 місяці іде ця акція, можливо, трошки менше, враховуючи, що майже місяць Україна була в космосі. Я маю на новорічні свята. Але, попри все, попри Київ, да, добровільно причому, двічі. Але найбільша рубрика, де найбільше запитань, це корупція. Перше місце. Але якщо пройтися по, це буде кінець кампанії, ми зможемо мати більшу відповідь, тому що зараз ми розпочали масову кампанію по приверненню до цієї акції людей, які не користуються інтернетом. Я говорив вам, десятки тисяч листівок через молодіжні організації, члени нашого партнерства, і тому українська правда просто має ноу-хау, ви пам'ятаєте, вже було така програма запущена до Віктора Ющенка, питання президенту, пам'ятаєте, яке найбільш популярне питання було, і тому є вже це програмне забезпечення, яке просто об'єктивно рахує і кількість питань, і люди можуть за нього проголосувати. Ми додамо до цього свою кампанію через друковані засоби масової інформації, сподіваємося, що після сьогоднішньої прес-конференції буде ще можливість, але ми ведемо цю кампанію до 7 лютого. Чудово розуміючи, що коли вже стане відомо, хто виграв, хто програв, то можуть включитися штаби, особливо тієї сторони, яка програла, і спотворити загальну логіку завдання питань. Тому до 7 лютого ми будемо збирати ці питання, потім це буде частиною нашого форуму. Очевидно, що там будуть додані інші питання, але те, що ми пропонуємо новообраному президенту, це дійсно незаангажований, незалежний майданчик, і є попереднє погодження ряду телеканалів на те, щоб або транслювати цей ефір, цей діалог у прямому ефірі, або інші форми підключення до висвітлення цього форуму.